Ім'я, що лишилося у камені та серцях. У другій школі Підгороднього, де навчався колись загиблий на Сході герой України Андрій Савчук, з'явилася меморіальна табличка на честь Андрія Савчука. У 35 років Андрій загинув в Іловайську, а колись навчався саме у цій школі. Про долю героя знають мої колеги. Він пішов захищати свою надію та усіх інших дітей України, яким бажав мирного неба будь-якою ціною. Тепер маленька Надійка лишилася без батька. Андрій Савчук загинув у Іловайському котлі. Побратими тепер згадують його таким, яким узнали на війні. Товариш відповідальний, це любящий батько, це настоящий патріот України. Йому було 35, а от пані Любов пам'ятає Андрія ще хлопчиком. Вона його вчителька, класний керівник. «Хто, як не я?» – саме таку фразу хлопця згадує зараз. Вона була наскрізною у його житті. Саме цей принцип і змусив Андрія піти добровольцем захищати Україну. Він з дитинства любив оружие. Я їх водила коли-то в дитинстві на полігон. То вони стріляли, там такі довольні були, що ну, це була гра. Там були і макети, вони по макетам стріляли. Це була гра. Але все це потім осуществилось в житті, коли він пішов захищати наш край, наш рідний город. У школі, де навчався Андрій, з'явилася меморіальна табличка у пам'ять загиблому. Цього дуже хотіла мама Андрія. Пані Галина з болем говорить про сина, хоча й вважається, що час лікує. Андрія вже пораненого та приреченого. Вона встигла побачити у лікарні живим. Ці миті не забуде ніколи. Вони постійно постають перед очима. Рани були несумісні з життям, лікарі боролися. Я його зуміла побачити двоє суток. Ну, от сьогодні на Андрія, в честь святого Андрія Первозваного, він був названий в дитинстві. Ми відкриваємо дошку меморіальну. Він навчався в цій школі. Виріс у Підгородньому. Галина Кузьменко тепер міський голова Підгороднього. Як мати, вона згадує свого сина та розповідає про нього всім. А як нова очільниця міста обіцяє, на першій сесії підняти питання про меморіальні таблички, присвячені кожному із загиблих на Сході героїв-земляків. Алевтина Варава, Олександр Височин, новини 9 каналу.